7:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр новини». У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 7 дітей. З них 3 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 850 грам, найменша – 2 кг 70 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили одного водія, що керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 93 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 39 випадків порушень правил дорожнього руху. Сьогодні у Хмельницькому буде призупинено водопостачання. Йдеться про вулиці Львівське шосе і Тернопільська. Води не буде з 10 до 16 години, повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, водопостачання буде тимчасово призупинено у зв'язку з виконанням планових робіт. 5 клас пожежної небезпеки оголошено на Хмельниччині через високу температуру повітря. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки речника головного управління ДСНС у Хмельницькій області Віталій Гриченюк. Це найвищий рівень пожежної небезпеки. Рятувальники зазначають, за попередніми даними, ситуація триватиме до 23 червня. У цей період забороняється, зокрема, розпалювати багаття та спалювати сировину у хвойних лісах. При виявленні пожежі телефонувати 101. Додає Віталій Гриченюк. За даними Українського гідрометеорологічного центру, впродовж 18-23 червня в Україні та і в західних областях переважатиме надзвичайний 5 клас пожежної небезпеки. Протягом пожежно-небезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси при оголошенні надзвичайної пожежної небезпеки 5 класу, розбивати багаття у лісах та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити, кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники або недопалки, створювати смітники та спалювати відходи, а також спалювати стерню та післяжнивні залишки на сільськогосподарських полях. В разі виявлення загоряння, якщо його можливо загасити самим, гасіть самі, а якщо воно набирає маху, тоді телефонуйте за номером 101. У Хмельницькому презентували проект «Соціальне підприємство. Досягнення соціальних змін за ініціативою знизу». Стартував він у Києві минулого року. Наразі проект охоплює 12 міст України, розповідає директор благодійного фонду «Зміцнення громад» Тетяна Василик. За цей час вдалося реалізувати півсотні соціальних стартапів. Проєкт з підтримки соціального підприємництва відбувається за фінансування Європейського Союзу. Його ключовим координатором є Український форум благодійників. І, відповідно, навколо цієї ініціативи об'єдналася маса громадських організацій, активістів. Під час різних етапів навчань виявлялося, що ті чи інші учасники не зовсім готові реалізовувати свої проєкти. Це відбувався ось такий природній відбір. Ну і вважаю, що 25% від заявок – це дуже успішна практика. Так говорить і статистика Європейського Союзу. Долучитись до проєкту можуть всі бажаючі. Багато українців говорять, от я би міг займатися бізнесом, а коли кажуть, давай, а так я не знаю масу нюансів, як вирішити те чи інше питання. Такі тренінги, додаткова альтернативна освіта дозволяє поетапно навчитися, як правильно розрахувати виробничі процеси, як побудувати бухгалтерію, документообіг, юридична складова, реєстрації, отримання дозволів, ліцензій і сертифікатів, там маркетингові речі. Є дуже багато компонентів для того, аби бути успішними. Наразі це всі новини. Знаходьте більше новин на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось.